Привіт усім мандрівникам, усім активним і допитливим. Я Валерія Мікульська, автор і ведуча української телемандрівки «Україна вражає», тревел-блогерка. Я люблю подорожувати і обожнюю нашу країну. Напевне ж, ви чули, що в Україні є безліч туристичних атракцій і чимало дивовижних місць для відпочинку. Але б'юся об заклад, що ви досі не бачили їх усі, навіть у своєму регіоні. Тому пропоную вам прямо зараз розпочати велику підготовку до вашого Tour de Ukraine. Щотижня тут, на найбільшому туристичному порталі «Зручно Тревел», я розповідатиму вам про вражаючі місця нашої країни. У кожному блозі 5 запитань. Що це за місце? Де воно розташоване? Коли воно з'явилося? Чим воно особливе? І як туди дістатися? І сподіваюсь, вам захочеться побачити це на власні очі. До зустрічі!